Про конкурс Юлія Саламанюк дізналася із соцмереж. Заповнила форму, де мала розгорнуто відповісти на 15 питань про свою роботу. На це витратила місяць. Надіслати потрібно було розгорнуту відповідь, де обов'язково повинно бути посилання або фотографія з своїх уроків. Також питання були стосовно, як ви проводите урок, ваша методика, як ви задіюєте учнів і чи всім учням подобається урок фізкультури, саме ваш. Результати оголосили 3 вересня. Global Teachers Prize Ukraine виклали публікацію, де було оголошено топ-50 вчителів фізичної культури України. І там була я. Спершу я переглянула, але себе я не помітила. Думаю, та ні, потрібно ще раз переглянути. Переглянула, і да, я дійсно там на 28-му місці, єдина з Миколаєва, була дуже рада. Зразу зателефонувала татові, мамі, директору, всі дуже підтримували. Усього заявки на участь подали 114 учасників. 9 членів журі обрали з них найкращих за критеріями. Ми дуже сильно зараз беремо до уваги саме те, наскільки це впливає взагалі там на суспільство як таке. Нашою задачею було підсвітити і побачити в учителях в першу чергу розуміння того, що вони дійсно задіють всіх дітей, що в їхніх уроках і в тому, що вони описують нам, є відчуття того, що вони мотивують дітей до чогось нового і дають різноманіття і доступ до нових видів спорту, до нових сучасних методик. Юлія викладає у школі номер 26 рік. Так відбувається урок фізичної культури 8-го Б. Школярі роблять розминку, грають у волейбол та рухливі ігри. Юлія Володимирівна не дуже строга вчителька. Вона цікаво проводить і мені подобається, як вона проводить уроки. Ми завжди можемо робити щось інше, не так, як на попередньому уроці. Ми можемо на одному уроці робити щось одне, а на іншому вже друге. Це цікаво. Я з самого дитинства знала, що я хочу бути вчителем, вчителем фізичної культури. Спілкуюся з дітьми, я намагаюся з ними спілкуватися на одному рівні. Для того, щоб вони мене не сприймали як когось там набагато вищого. Для того, щоб вони мене сприймали як друга, але обов'язково з повагою. У своїй роботі за прокою успіху вчителька вважає вміння мотивувати учнів. Завжди я з ними виконую цю вправу. Тобто їм це дуже подобається. Вони знають, що я можу зробити з ними перекид вперед, я можу з ними побігти крос, я можу з ними пограти в волейбол і будь-які спортивні ігри. Дітям це дуже подобається, вони мотивуються, і тому вони всі ходять до мене на урок і обожнюють його. Юлія працює з учнями від 1 до 11 класу. На тиждень в неї 26 занять. Наступний етап конкурсу відбудеться у Києві. Умови учасникам поки що не оголошували. Переможець отримує 30 тисяч гривень та змогу поїхати в освітню подорож до Німеччини. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.